кав'ярні, в компанії трішечки парить, той спокій, моя примара. Ти новини ведеш на якомусь каналі, я точно тобі не пара. Я не самий, розмови про гави, вистави, но точно нам ні до чого. І братан зараз каже, у нас якісь справи, ніхто не тримає нікого. Я видумую, хеппі-енд в історію свою я викорбовую сум, скупую мовою. Підпалю листа, комерційним, щоб сюжет не став. Станція метро не та, аркуш чистий я дістав. Схожі рими прості на 2 гривні в кишені, на каву і на роботу. І сусіди мої нам умовно віжені до виходу і до входу. Я в сторі стартую, прогавив початок, чогось нам було замало. Я на себе придумав, тобі поливати мене ти вже вполювала. Я видумую, видумую, хеппі-енд в історію твою і мою. Викарбовую я, викарбовую сум, скупую мовою. Підпалю листа, комерційним, щоб сюжет не став. Станція метро не та, аркуш чистий я дістав. Станція метро не та, аркуш чистий я дістав.